плати за землю в Кривому Розі діяльності. Ну, з урахуванням цього ми, скажімо так, поспілкувавшись, обрали цю тему і вирішили сьогодні запропонувати обговорити на нашому круглому столі. Одразу доповім, що нам було зроблено судом після того, як почали ми займатися безпосередньо цими питаннями. Направляли ми листи до Криворізької міської ради, прокуратури області, до Дніпропетровського апеляційного господарського суду, в якому, скажімо так, малювали ту ситуацію, яка склалася, в чому полягає судова практика, в чому полягають проблеми цієї судової практики. Ми от зараз, скажімо так, спробуємо сьогодні провести круглий стіл. Можливо, ми отримаємо відповіді на деякі питання. Ну, відразу скажу вам, що формат сьогоднішнього круглого столу, скажімо так, він за результатами, в принципі, не передбачає прийняття якихось конкретних рішень. У нас немає на це права. Але, скажімо так, кожен матиме можливість виступити сьогодні, довести свою думку, свою позицію. І, можливо, скажімо так, це призведе в майбутньому до, скажімо так, якихось коригувань позицій, якихось змін. Можливо, прийдемо рано чи пізно до спільного знаменника. Прохання. Є в мене два попередження, два прохання. По-перше, ситуація, ви знаєте, в Кривому Розі була досить конфліктна. Приходили представники громадських організацій до нас. От, ну, з урахуванням того, що сьогодні всі один одного почули, послухали, давайте спробуємо спілкуватися все ж таки в нормальному режимі, без переходу на особистості, концентруючи свою увагу виключно на тих питаннях, які у нас зазначені в програмі круглого столу. І друге в мене прохання, я прошу врахувати те, що все ж таки ви прийшли до суду. На сьогодні у нас є досить значна кількість справ, які перебувають в провадженні. От саме з цих спірних питань. Тому прохання при виступах, будь ласка, щоб не було, скажімо так, став стверджувати, що там є якийсь тиск на суд. Прохання при виступах не називати номери справ, не називати прізвища суддів. Ви можете розповідати про проблему, яка є, ви можете розповідати про ваше бачення вирішення цієї проблеми, але не стосуватися тих конкретних справ, які є сьогодні впроваджені. Ну, це моє друге таке прохання до вас. Ну і на завершення вітального слова, давайте, мабуть, ми з вами познайомимось. Хто сьогодні у нас присутній, будь ласка, зліва направо, давайте представимося усі, щоб далі було більш зручно працювати. Заступник голови Господарського суду Дніпропетровської області Василь Олексійович. Заступник голови Господарського суду Дніпропетровської області Камшаніна Миколаївна. Я Господарського суду Дніпропетровської області Золотаряна Васильовна. Прокурор міста Дніпропетровська Соскорова Миколаївна. Прокурор міста Кривого Рогу Петержана Валерій Олександрович. Прокурор прокуратури міста Кривого Рогу Дмитро Віталійович. Прокурор відділу прокуратури області захисту інтересів держави своїх земельних відносин Неважко Максим Костянтинович. Начальник відділу захисту інтересів держави та громадян своїх земельних відносин прокуратури області Голови Максим Леонідович. Начальник відділу забезпечення часів судах прокуратури області Павло Володимир Олександрович. Сейна Олена Олександрівна, начальник відділу претензійної позивної роботи юридичного управління виконкому Криворізької міської ради. Держи Вікторія Вікторівна, начальник юридичного управління виконкому міської ради. Начальник управління зловити ресурсу виконкому міської ради. Заступник начальника управління Держземагентства у Криворізькому районі. Буденбірцев Олександр Петрович, начальник відділу оцінки і ринка землі Главного управління Дніпропетровської області. Ільченко Володимир Федосійович, голова міської галузевої ради підприємців з питань земельних відносин. Ніколи Юрій Вікторович, правозахисник. Лозицький Олександр Петрович, голова громадської організації спілка юристів міста Кривого Рогу. Бучковський Олександр Вячеславович, приватний підприємець, місто Ковіль. Валеріївна, помощник депутата Шепнова Вячеслава. Шепнов Владислав Олександрович, голова громадського об'єднання «Союз громадян Криворіжжя», депутат Житомирської районної міста Криворіг. Суддя Господарського суду Дніпропетровської області Мартинюк Сергій Віталійович. Суддя Дніпропетровського апеляційного господарського суду Павловський Павло Павлович. Прокуратури, які готують ці позови, в деяких випадках подають інтереси держави, особи Криворізької міської ради. Це органи місцевого самоврядування, це громадські організації, суб'єкти підприємницької діяльності. Ну, давайте почнемо. У нас, скажімо так, спочатку ми спробуємо вам доповісти про ту судову практику, яка склалась на сьогодні, ті проблеми, які в нас є сьогодні. Ну і далі вже будемо рухатися, скажімо так, відповідно до програми, яка у вас є на столі. Будь ласка, у нас перший доповідач Мартинюк Сергій Віталійович. Ну, по-перше, взагалі українським законодавством сама по собі орендна плата, плата за землю, розглядається, якби вона має подвійну правову природу. З одного боку, це є загальнодержавний обов'язковий податок, який сплачується платниками податків. З іншого боку, оскільки є господарський договір між відповідною радою і землекористувачем, це є саме господарським зобов'язанням, яке розраховується відповідно до тих умов договору, які вказані, і також з урахуванням вимог законодавства, які ставляться до визначення розміру цього господарського зобов'язання. Так, про це неодноразово і в постановах Вищого господарського суду згадувалося саме про цю подвійну правову природу цього платежу. І в цьому в нас вже виникає проблема, оскільки якщо це розглядати як загальнодержавний податок, з одного боку, то він може стягуватися в примусовому порядку за рішенням адміністративного суду, коли це зобов'язання податкове є узгодженим. Тобто або землекористувач, він же платник податку, задекларував відповідну суму, погодився її сплачувати, або і воно є узгодженим у цьому розмірі, або він задекларував в одному розмірі, а податкова інспекція перевірила і донарахувала, винесла рішення повідомлення, і воно не є оскарженим, або там оскарження нічим не закінчилося. І тоді це зобов'язання податкове, воно є узгодженим вже в іншому розмірі. Що стосується господарського зобов'язання іншої сторони цієї орендної плати за землю, то воно, незалежно від того, в якому розмірі є задекларованим, повинно бути розраховано відповідно до умов договору і вимог діючого законодавства. І ось ми, в принципі, так і зіткнулися з проблемами, які виникли на цьому шляху у нас. Ну, всім, я думаю, тим, хто бере участь зараз у даній дискусії, відомо, що в 2010 році було винесено рішення Криворізької міської ради про затвердження нової нормативної оцінки земель міста. Воно оскаржувалося, було скасоване, і в кінці кінців вийшла ухвала Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду, якою було роз'яснено, що це рішення припиняє свою дію внаслідок специфічного порядку опублікування і так далі. Воно припиняє свою дію лише з бюджетного періоду 2014 року. І виникли проблеми, коли деякі землекористувачі декларували одразу меншу суму у податковій, хтось декларував спочатку більшу суму, по новій вже нормативно-грошовій оцінці, і навіть її сплачував, а потім подавав уточнену декларацію, коли дізнався про скасування цього рішення адміністративним судом, і що рішення це про скасування рішення міської ради вже набрало сили. І ми мали проблему, коли податкове зобов'язання, узгоджене на той момент, було одним, а господарські суди, відповідно до умов договору, стягували більшу суму з урахуванням роз'яснень Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду, з урахуванням вимог податкового кодексу і саме умов договору оренди земельної ділянки. От так у нас і склалася ця проблемна ситуація. Ну, що стосується практики вирішення цих спорів, то рішення господарського суду, ну, можливо, хтось знає про якісь рішення, які там були скасовані десь у вищостоящих інстанціях, але мені на даний час про них невідомо. Я говорю зараз стосовно стягнення саме орендної плати. Ми не кажемо про збитки, коли хтось користувався земельною ділянкою там, під об'єктами нерухомості без укладення договору оренди. Там вже більш така тонка правова природа цих відносин, стягнення збитків, наявність, там треба встановлювати всіх 4 елементів, там, вини і так далі. Там різна практика і різні є рішення в різних інстанціях. Ну а що стосується стягнення саме орендної плати господарськими судами, то практика десь на даний момент є досить сталою. Ну, якщо хтось знає інше, то, будь ласка, можете сказати, навести конкретні справи. Те, що говорив Володимир Олександрович, це, по-перше, я більше стосувалася тих справ і розумію, які є впроваджені, та, що не можна називати там конкретні номери або там прізвища суддів. Там же, де впровадження закінчилося, то можемо це вже як судову практику, звичайно, я думаю, що ми можемо це обговорювати за нашим круглим столом. В тому числі для цього ми тут і зібралися. Ну, якщо є якісь більш конкретні питання, або, можливо, хтось хоче розвернути дискусію в якийсь конкретний аспект цього питання, то, будь ласка. Та, мабуть, слід ще зазначити про те, що в липні поточного року було роз'яснення Вищого господарського суду України, яке також стосується цього питання, а саме, питання стояло про те, виникали питання під час розгляду цієї категорії справ, як необхідно діяти у разі, якщо не внесені зміни до договорів оренди земельної ділянки у зв'язку із збільшенням, у нас зменшення не буває, на жаль, поки, із збільшенням земельного податку, розміру земельного податку. І Вищий господарський суд роз'яснив про те, що не обов'язково повинно передувати укладання додаткової угоди, і не обов'язково міська рада повинна звертатися чи прокурор з позовом до землекористувача про внесення змін до договору оренди землі. А у разі, коли подається позов про стягнення заборгованості, то суд повинен виходити з того, що враховувати необхідно оці зміни збільшення. І стягненню підлягає орендна плата в розмірі, яка встановлена більше законом. Є таке роз'яснення Вищого господарського суду України. Виходячи з цього і приймалися рішення, оскільки ці роз'яснення обов'язкові для застосування судами нижчих інстанцій. Це також, ну, є така стала і практика, і роз'яснення Вищого господарського суду України. Обговорювати, ну, роз'яснення, ну, не знаю, наскільки це доцільно. Так маємо те, що маємо в даному випадку. Суддя Господарського суду Дніпропетровської області Золотарева Яна Сергіївна. Але ж, відповідно до статті 35 Господарського процесуального кодексу, ми повинні звертати увагу, і для нас є обов'язково ті обставини, які встановлені рішеннями адміністративних судів. А роз'яснення рішення адміністративного суду, яке залишив в силі і адміністративний апеляційний суд, і Вищий адміністративний суд України, воно роз'яснюється рішення адміністративного суду щодо визнання нечинним рішення Криворізької міської ради, воно встановлюють, з якого саме моменту це рішення є нечинним. Тому, звісно, що при розгляді справ в господарському суді ми на це звертаємо увагу і приймаємо це як встановлену обставину. На чому ще хочеться зупинитися? Податковий кодекс також вказує нам, на чому ґрунтувалося це роз'яснення. Податковий кодекс встановлює стаття 275 ставки податку за земельні ділянки в населених пунктах, нормативно-грошову оцінку яких не проведено. Тобто, і в цій статті йде посилання, в тому числі на статтю 271.2 Податкового кодексу щодо строків застосування. Тобто, якщо нормативно-грошову оцінку не встановлено, то відповідна міська рада приймає рішення щодо застосування коефіцієнтів, вказаних в Податковому кодексі, і строки застосування цих коефіцієнтів такі ж самі, як і тоді, коли затверджується рішення. Тобто, до 15 липня року, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування нормативно-грошової оцінки, ну а в даному випадку тих коефіцієнтів, які зазначені в статті 275 Податкового кодексу України. Тому з цього приводу ми керуємося цим роз'ясненням і вийти за його межі на сьогоднішній день не вбачається за можливість. Це все, що я хотіла доповнити до тієї доповіді, яку зробив Сергій Віталійович. Вищий господарський суд, як правило, підтримує ті рішення, які приймає суд першої та другої інстанції. У нас, якщо про юдиціальне є рішення, є рішення адміністративного суду, ми їх теж враховуємо, ми обов'язково повинні це робити. Тому я вважаю, що, можливо, ця практика треба вдосконалювання, але ми її зараз за круглим столом не вирішимо, тому що у нас йде, як би вам сказати, ця практика, вона формується хоч і на землі першої інстанції, але остаточне рішення приймається у вищих інстанціях, вищих судах. Ми зверталися до Вищого господарського суду, до Верховного суду за роз'ясненням з цього приводу. І доки що відповіді не отримали з цього питання. Якщо буде змінена практика ця, то ми будемо керуватися тим, що є. А поки що ми керуємося тією практикою, яка існує на сьогоднішній момент. Все в мене. Дякую. Давайте, мабуть, перейдемо до обговорення проблемних питань. Ну, скажімо так, у нас попередня була пропозиція щодо порядку формування програми круглого столу. Скажімо так, ми спочатку доповідаємо про наші проблеми, які є, про судову практику, яким чином це все вирішувалось. Потім у нас є пропозиція, скажімо так, можливо, заслухати, якщо буде бажання, представників органів місцевого самоврядування, Держземагентства, можливо, органів прокуратури, оскільки в більшості випадків вони є ініціаторами подання таких позовів, скажімо так, і потім вже поспілкуємося з громадськими організаціями, суб'єктами підприємницької діяльності, послухаємо їхню думку на всі ці питання. І в кінці вже ми там, можливо, ще якісь виникатимуть питання, теж їх обговоримо. Якщо заперечень немає, будь ласка, представники Криворізької міської ради. В соответствии с договорными отношениями необходимо проводить оплату за землю. Действительно возникали проблемы. Именно даже больше не проблемы, а вопросы, связанные с тягнением задолженности по арендной плате. В чем они возникали? Они возникали в тот период, особенно, когда действительно наше решение 38-84, которое установило и утвердило в 2010 году денежную оценку, непосредственно была утверждена работа над денежной оценкой 240, а Криворізький городской совет пошел о применении поэтапности данной денежной оценки, а первого этапа 150, учитывая кризис того периода, и уменьшить нагрузку на предпринимателя. В связи с этим это было сделано. Данное решение действительно обжаловалось. Оно обжаловалось, будем говорить, определенный период, и в этот период действительно возникали вопросы. И после, естественно, было принято разъяснение, как уже было сказано, о применении и действии данного решения, применении денежной оценки 150 при расчете. Было разъяснение, которое уже все решения суда в соответствии с Конституцией, действующего законодательства мы должны исполнять. До 2014 года бюджетного периода применялась денежная оценка в расчетах 150. При обращении в суд это учитывалось. Конечно, возникали вопросы в отношении довідки. непосредственно уже в процессах, как, что, потому что есть понятие «вытяг». Но мы хотели акцентировать внимание, исходя из того, что действительно существует определенная практика, не только хозяйственных судов, а также административных судов, в которых говорится о том, что наше решение, которое было установлено 151 этапа денежной оценки стоимости земли, было рекомендовано и указано в выдаче довидок при расчете денежной оценки каждому субъекту конкретно земельного участка. Данное решение, мы же уже, опять же, я повторюсь, прошу прощения, не действует с бюджетного периода 2014 года. Довидки, которые выдавались субъектам, эти довидки выдавались в тот период, на который данное решение распространялось, то есть когда его можно было застосовывать. Решения по закону о местном самоуправлении, они обязательны, поэтому мы считаем, что в данной ситуации правомерно выдавались довидки и делались расчеты. Действительно, налоговый кодекс говорит о декларации, о том, что каждый субъект должен сам заполнить эту декларацию и предоставить свои расчеты о стоимости земли. Хотелось бы акцентировать внимание о том, что налоговый кодекс также нашел свое отражение в понятии довидок. В каком смысле? Там указано, что подается довідка в скобочці витяг при першому розрахунку в разі утвердження нової грошової надається довідка, яка є підставою, і це є податковий кодекс безпосередньо зазначає щодо стягнення, щодо сплати за земельні ділянки, також зазначено щодо цих довідок. Тому ми Криворізька міська рада, у разі, якщо були суб'єкти, було зазначено, які в період оскарження, спірного рішення подавали декларації без його врахування, інші надавали уточнення, то дійсно нами була започаткована практика щодо стягнення, виходячи з роз'яснень адміністративного суду щодо стягнення заборгованості з цих підстав, з урахування довідок. Це було, на наш погляд, як докази при здійсненні розрахунку та стягнення даної заборгованості. Дане питання на цей час. 2014 рік. Вже прийнято рішення інше щодо ставок земельного податку, тому що податковий кодекс чітко визначає щодо або грошова оцінка землі, а у разі, якщо вона не проведена, то якщо не проведена нормативна грошова оцінка землі, застосовуються ставки. Міська рада на це було зроблено. З 2014 року дійсно дійснюють ставки, які були, ставок була здійснена диференціація. І також на цей період були, будемо казати, побажання підприємців зменшити ці ставки в зв'язку з навантаженням. То, виходячи з строків, які зазначені податковим кодексом, на цей час були внесені зміни до 15 липня щодо зменшення цього навантаження. І дійсно багато підприємців надавали пропозиції щодо зменшення того і іншого здійснення диференціації. І всі, можна сказати, що майже всі пропозиції, які стосувалися зменшення, були взяті до уваги, і це рішення прийнято на цей час. І зменшені ставки будуть діяти з 2015 року. Тому, що стосовно стягнення, дійсно, за період до 2014 року застосовується дане рішення 3884. Уже якщо будуть заборгованості підприємців безпосередньо з цього періоду, то, звісно, буде застосовуватися вже інше рішення стосовно коефіцієнтів диференціації і ставок, які ми затвердили відповідно до податкового кодексу. І ще хочу зазначити, що на цей час ще проводиться грошова оцінка. Вона вже, вважаємо, що скоро буде закінчена. І в цьому році, наприкінці цього року, ми вважаємо, що вона буде закінчена, тому міська рада виконує всі вимоги законодавства. І буде застосовуватися також відповідно до податкового кодексу, тому що ми на 2015 рік, якщо вона і буде вже розроблена, тому що це робота не одного дня, то ми повинні виконувати вимоги податкового кодексу і застосовувати вже на 2016 рік, якщо буде нова грошова оцінка. Вкратце це так. Дякую. Дякую вам. Олександр Федорович, ви зможете щось нам сказати? Федорович. Олександр Федорович, начальник регіональних ресурсів виконкому. Вікторія Дмитрівна все докладно виклала. Я вважаю, що щоб не гаяти часу, не затримувати інше. Ні, поки що нема що доповнити. Добре, дякую вам. Борисюк Александр Петрович, вы сейчас можете? Да, я добавить ничего не могу. Действительно, я могу подтвердить, что нормативная денежная на данный момент делается, и до конца года она будет выполнена. Исполнитель киевский, который выиграл тендер, Институт Днепромиста Киевский. То есть там с технической стороны все выполняется четко, конкретно и вовремя. Дякую. Так, Олена Адамовна, ви щось можете сказати? Ну, Вікторія Дмитрівна достатньо чітко все роз'яснила. З нашого боку виникають питання, чому управління Держземагентства видавало довідки, а не витяги. Можу тільки сказати те, що ми керувалися тим, що було прийнято рішення до зобов'язання нас видавати ці довідки. Довідка містила в собі всі ті елементи, які містять і в витязі, тільки була змінена базова оцінка землі, тобто вона була зменшена з 240 на 150, так як зменшувалось навантаження фінансове на підприємців. Як ми могли видавати і довідки, і витяги, але витяги вмістилася базова оцінка 240 гривень. Тому, виходячи з цього, і видавалися ці довідки. Яка розраховується відповідно до порядку. І ми застосовували ті коефіцієнти, локальні, зональні, функціональні коефіцієнти, які розраховуються відповідно до порядку. І все. Тобто, та інформація, яка вмістилася у витягу, вона є в довідці. Це одна і та сума нормативно-грошової оцінки, яка буде наприкінці розрахунку грошової оцінки як такової. А скажіть, будь ласка, таке питання. Витяг і довідка. Є різниця в процедурі складання цих двох документів чи немає? В процедурі немає. Вона розраховується відповідно до нормативно-грошової оцінки. Тільки за формою відрізняється, так? За формою, так. В кінці сума буде одна і та ж сама. Тільки відповідно в довідці немає самого розрахунку нормативно-грошової оцінки. У витязі він присутній. Більш широка інформація міститься у витязі. Так, але хочу ще додати, на всі наші запити, які надходили від підприємців, які просили надати розрахунок, ми в інформаційній формі всім надавали роз'яснення стосовно всіх коефіцієнтів, які були застосовані при розрахунку нормативно-грошової оцінки. Тобто на той момент, коли вони бажали отримати розрахунок, ми їм надавали всі роз'яснення з приводу нарахування грошової оцінки. Зазначити про те, що позовна робота прокуратури області саме зі стягнення заборгованості з орендної плати, у нас мало місце, коли мова йшла про стягнення заборгованості саме за 12-13 рік. Позовних справ за позовом прокуратури ми не зіткалися, але безумовно актуальність цього питання є дуже гострою, оскільки всі ми розуміємо, що і у майбутньому, якщо моделювати цю ситуацію, питання наявності заборгованості у нас ніхто не, скажімо так, не відійде, оскільки і та ситуація, яка склалася в країні, говорить про те, що та заборгованість вона буде, якимось чином нам необхідно виходити з цього питання. На мою думку, враховуючи ту судову практику і ті роз'яснення, про які вже була мова, можливо, ставити питання, якщо буде виникати необхідність стягнення існуючої заборгованості за 2014 рік, враховувати саме рішення міської ради про затвердження ставки податку на земельні ділянки у 2013 році, про які вже не зазначалися представниками Криворізької міської ради. І в даному випадку, на нашу думку, стягнення заборгованості, саме враховуючи це рішення, воно в повній мірі буде кореспондуватися із положеннями закону про оренду, і з вимогами Податкового кодексу України щодо плати за землі, оскільки в даному випадку ту нормативно-грошову оцінку, яка була встановлена рішенням Криворізької міської ради 10 місяця, ми вже застосовувати не можемо. Тому, можливо, це, скажімо так, запитання ще і до майбутніх опонентів у спорі, які є, скажімо так, і зауваження пропозиції при вирішенні зазначених спорів у майбутньому, щоб всі ці позиції були враховані, запитання присутні. Якщо можна ще додати, то звернути увагу, дійсно, ця проблема довідок, який стоїть просто суто цифра, яка є аналогічною витягу, той же сумі, яка у витягі з нормативної грошової оцінки, з технічної документації, то прокуратурою минулого року проводилась перевірка, і прокуратура була не згодна з тим, що дається просто цифра, і не роз'яснюється суб'єктам господарювання коефіцієнти, з чого складається. З цих підстав прокуратурою вносилось подання про те, щоб усунути ці порушення. Держземагентством було розглянуто це подання, прийнято відповідне рішення. Хотелось бы, делал кое-какие записи относительно выступлений, которые сегодня прозвучали. Ну, первое, Сергей Витальевич, когда вы говорили о том, что нет другой практики, и учитывая то, что по конкретике мы не будем говорить, по тем делам, которые рассматриваются, есть в законченном варианте рассмотренное дело в коллегии судей Бахмат, Латоцкая и Евстигнеев, который сейчас возглавляет Днепропетровский апелляционный хозяйственный суд, где есть четкое понимание вопроса и той позиции, которую мы излагаем, а именно, что существуют договорные отношения, что есть законодательство, которое регламентирует, каким образом в договоре аренды отображается арендная плата, каким образом, какие пункты декларируют плату эту, способ оплаты за использование земельным участком, каким образом законодательство декларирует и предписывает в том или ином случае, как вносятся изменения, в том или ином варианте увеличения нормативно-денежной оценки, изменения ее в общем, то как пример вот есть решение, вступившее в законную силу, конечно же оно со стороны Криворізького городского совета не обжаловалась в Высшем хозяйственном суде. Насколько я понимаю, было просто опасение того, что будет прецедентная практика. Но тем не менее, факт имеет место быть. И в принципе в этом решении очень хорошо описаны все те моменты, на которые мы ссылаемся, когда делаем те или иные обращения, в частности, в первую инстанцию хозяйственного суда на имя председателя. Это один, будь ласка, номер справа. Есть в ксерокопном варианте, я оставлю. Специально подготовлю. Следующий вопрос. Хотелось бы сакцентировать внимание всех присутствующих на одном моменте, очень интересном. Где-то полтора месяца назад мы имели возможность быть на приеме у председателя Высшего хозяйственного суда, товарища Львова. Собственно говоря, по этой беседе хотелось бы сказать следующее. Ну, вот четко, тем более мы были не сами, мы были в составе инициативной группы предпринимателей, общественников. Что было сказано? Ну вот позиция председателя Высшего хозяйственного суда. Я очень прекрасно вас понимаю, что когда вы говорите о том, что есть условия договора, что предприниматели согласились, то есть имеется в виду пункт о том, что автоматически пересматривается без внесения изменений. Позиция председателя Высшего хозяйственного суда. Я прекрасно понимаю, кто бы вам из городского совета подписал бы этот договор. То есть все были, по большому счету, до последних событий в стране в кабальном положении. Давайте называть вещи своими именами, и все мы прекрасно понимаем, как работала эта машина репрессивная в том или ином ее выражении. Это позиция председателя Высшего хозяйственного суда, который, разобравшись в вопросе, полностью нас поддержал, со своей стороны обещал сделать, признал эту ошибку в присутствии всех людей и с пониманием того, что мы тоже поймем судей, которые тоже были заложниками ситуации в данном случае. И пришли к пониманию того, что они со своей стороны приложат максимум усилий для того, чтобы изменить ту практику, о которой вы только что сказали. Мы со своей стороны, со стороны общественности, предпринимателей, естественно, будем максимально этот вопрос доводить все нюансы, по которым были в том или ином случае произведены нарушения, мы будем, конечно, доводить до ведома и судей, и прокуратуры, и общественности в целом. Это что касается позиции председателя Высшего хозяйственного суда. Хотелось бы сделать небольшую предысторию рождения решения 3884, которое стало на сегодняшний день вот этим камнем преткновения, собравшим нас здесь сегодня. А именно, в 2010 году действительно разработанная в 2008 году нормативно-денежная оценка земель города Кривого Рога в 2010 году утверждается решением сессии, но утверждается как? Все прекрасно понимали, что этому была небольшая предыстория. В 2008 году городской совет попытался принять эту нормативно-денежную оценку, но столкнулся с бунтом предпринимателей, которые на общественных слушаниях пришли в отведенное для этого место зал и фактически были готовы по состоянию на 2008 год к определенным уже практически, наверное, радикальным действиям, учитывая то, что она уничтожала, это нормативно-денежная оценка, предпринимательство как таковое в городе. Это принятие этой нормативно-денежной оценки в 2008 году было отложено. Вернулись к этому вопросу в 2010 году. И каким образом ее приняли? В обход регуляторной процедуры, понимая то, что предприниматели, я извиняюсь за в какой-то мере вот такую простоту слов, ну костьми плегли, но не дали этого сделать. Они обошли процедуру, втихую на сессии городского совета принимается решение 3884, и все то, что я только что сказал, а именно нарушение законодательства, что касается регуляторной политики, нашло отображение в постанове про скасування решения 3884. И хотелось бы обратить еще внимание всех присутствующих на то, что когда ссылаются на момент того, что 3884, да, скасовано, но є роз'яс, ухвала про роз'яснення, що воно чинне, не чинне рішення чинне, да, такой вот казус. Хотелось бы обратить внимание присутствующих на то, что в том же решении, в той постанове про скасування 3884, отдельным моментом нашел как факт отображения вот какой нюанс. А именно, судом встановлено факт порушення прав землекористувачів. Тобто, що зробила міська рада? Вони фактично, заклавши економічно необґрунтовані показники, які при розрахунку орендної плати знищували підприємців, вони позбавили можливості усіх підприємців міста зробити ці зауваження, зневілювали всі намагання підприємців довести свою позицію, що це їх знищує, і таким чином свідомо її прийняли. Наслідок цього ми сьогодні маємо можливість бачити. Це дуже величезні суми позовів, велика кількість підприємців, які практично знищені сьогодні у нас в місті, і це все іменем України, до речі. Хотілося б зупинитися на моменті, коли представник, а точніше начальник юридичного відділу Криворізької міської ради каже про те, що вони навпаки бачать всю суть проблеми, приймають, понижають коефіцієнти ставки земельного податку. Хотілося б сказати, що от, коли ми чуємо про те, що на 15-й рік буде зниження ставок земельного податку, конкретний пример. Приклад, якщо у підприємця ставка земельного податку була визначена на у розмірі 3, то її знизили до 2,8. Якщо було 1,8, то її знизили до 1,65. Але для великих підприємств, так, Криворізька міська рада дуже добре постаралася і знизила в декілька разів ставки земельного податку. Ну, про це окремо. Хотілося б, до речі, доповнити, щоб усі розуміли суть, можливо, не юридичну, але життєву суть прийняття цього рішення 3884. В нормативно-грошової оцінці, яка була розроблена, свідомо були закладені показники, які мінімізували розрахунки орендної плати для великих підприємств нашого міста. А бюджет потрібно було з чогось наповнювати. От і весь тягар було покладено на саме представників малого та середнього бізнесу. Прикладом цього може бути звичайне співвідношення. Що ми маємо, наприклад, у Кривому Розі, яку нормативно-грошову оцінку станом на 2008-2010 рік. І, наприклад, місто Одеса, яке є дійсно обласним центром, і, до речі, ще має підвищуючий коефіцієнт, оскільки це є, вважається як курортний город, то у нашому місті ми маємо 240 гривень, так, з першим етапом 150, а в місті Одеса ми на той же період маємо 190, і враховуючи статус обласного міста та враховуючи підвищені коефіцієнти. Тобто, вочевидь, вбачається те, що Криворізька міська рада, розуміючи те, що буде соціальна напруга прийняттям цього рішення, пішла в обход цієї процедури і, використовуючи у своїх цілях щодо знищення підприємців, саме використовує суди, прокуратуру. І, до речі, питання дуже важливе до прокуратури. Коли ми кажемо про те, що прокуратура приймає сторону Криворізької міської ради, хотілося б спитати, а чому прокуратура не бачила тих порушень і не виступала на захист підприємців та взагалі на захист відстоювання точки закону, коли приймалися ці незаконні рішення? Тобто позиція дуже інтересна, коли тут ми бачимо порушення закону з боку, якщо це касається підприємця, якщо провладний орган на протязі тривалішого часу займається, пробачаюсь, рейдерством, знищенням підприємців, цього ми не бачимо. Тобто дуже така цікава позиція щодо цього. Питання є до Єлени Адамовни, представника Держземагентства Криворізького району. А будь ласка, надайте відповідь на таке питання. От коли ми кажемо довідка витяг, так? І коли ми кажемо, що є законодавство, от казали, що податковий кодекс, довідка, так? А будь ласка, з урахуванням рішення 3884 і етапів його впровадження, коли ви складаєте довідку, дайте відповідь на дуже коротке питання. Ви порушуєте методику розрахунку, яка затверджена для саме цієї процедури, чи ні? Ні, методику ми не порушуємо. А тільки ми беремо базову оцінку не 240, така по рішенню, а 150, а методика не порушується. Я понял. Вам розказав начальник відділу оцінки, як вони її розраховують і конкретно по всіх. Зрозуміло. Зрозуміла ваша позиція, зрозуміла фаховість у вас на посаді як спеціаліста. Пробачте, але... Пробачаю. Зрозуміло. Чекайте, будь ласка. Шановні, я ще раз повторюю. Давайте не будемо використовувати цей круглий стіл для якихось особистих цілей. У нас сьогодні ціль одна – донести свою думку один до одного. В будь-якому випадку не потрібно переходити, персоніфікувати ваші, скажімо так, меседжі. Прошу визначення. Зрозуміло. Позицію Держземагентства ми почули. Але є позиція закону, є затверджена методика, за якою повинен робитися розрахунок за відповідною формулою. І дуже чітко вбачається, якщо ми будемо порівнювати і брати до уваги законодавство, спеціальне, в тому числі земельне законодавство, то ми бачимо, що є чітке порушення саме методики розрахунку даного документу і по формі, і по її суті. До речі, це знайшло відображення у поданні прокурора щодо виявлених порушень, але хотілося б також заакцентувати увагу на тому, що прокурор у своєму поданні пише про те, що треба усунути дані порушення. Але максимум, що ми бачимо, що з моменту подання прокурором цього документу перестали видаватися ці довідки. Але ж питання чергового до Держземагентства, яким чином були усунуті виявлені порушення, чи були вони взагалі усунуті. Згідно довідки не видаються. Ні, а то, що не видаються, зрозуміло. А по тим довідкам, які були видані, чітко сказано, що треба усунути ці порушення. Яким-то чином усунені ці порушення? Довідки видавалися на підставі методики розрахунку, вони розраховувалися. Ну, зрозуміло. Добре, зрозуміло. Тобто, ну от, двома словами, ситуація приблизно така, як і чоловіка. Якщо дозволите, ще на одному з юридичних моментів хотілося б передати слово Нікульнікову Юрію Вікторовичу. Він більше змістовно та докладніше зміг донести її суд. Нормативно-грошової оцінки, довідка, витяг. Як я вважаю, в чому різниця довідки і витягу? Довідка – це фактично висновок витягу. Але у витягу зазначаються коефіцієнти. По-перше, ціна квадратного метра землі, коефіцієнти, які затверджені Кабінетом міністрів і за методикою якою визначається нормативно-грошова оцінка. Але я хочу звернути всіх увагу на те, що ці довідки і по цим довідкам до 2011 року, тобто до Податкового кодексу України, коли він ввійшов в законну силу, ці довідки застосовувалися до договорів оренди. І у договорах оренди, це факт, я думаю, що ніхто не буде заперечувати, але значить, розмір орендної плати визначався як 1% від нормативно-грошової оцінки, і це стаття 275, де вказано, що іменно 1% від нормативно-грошової оцінки – це розмір орендної плати. І тепер дивимося, 1%, зрозуміло, визначили розмір орендної плати, вірніше, розмір податку на землю. А після 2011 року вийшов новий закон і сказано, стаття 288.5, пункт 5. Значить, там сказано, що орендна плата визначається у трьохкратному розмірі земельного податку. Тобто, виходить, що тепер ті довідки і витяги повинно було перемножити ще на 3. А як же з коефіцієнтами? Коефіцієнти то затверджені методикою. І їх застосували до одного розміру, а потім і 1% брали з неї. А тепер, після 2011 року, іще й у трикратному розмірі. Тобто всі розміри, тобто ціна земельної ділянки 1 квадратного метра, всі коефіцієнти перемножаються просто автоматично на 3. Ось чому, я так розумію, краще було видавати витяги з довідок, довідки з витягів, якому не зазначено будь-яких коефіцієнтів, нічого там не зазначено, не ціни квадратного метра, нічого. Перемножить на 3 і ось вам виходить. Якщо взяти арифметику, то це виходить так. От, допустим, 2008 рік, так як сказав Владислав Олександрович, значить, ціна квадратного метра була десь порядка 43 гривень за квадратний метр. Потім вона збільшилася до 80, а вже з рішенням Криворізької міської ради 3884 стала 150. От тепер можна порахувати, скільки раз квадратний метр збільшився. А після цього, значить, вийшов кодекс податковий і в трьохкратному розмірі, і ще перемножте одне на одне. Я вам можу сказати, як фахівець з земельних відносин, значить, така є фірма, як хлібокомбінат в нашому місті. В 2001 році і на теперішній час збільшилась орендна плата в 60 разів. Я відповідаю за свої слова. В 60 разів з 2001 року. По теперішній момент. Тепер зрозуміло, чому значить, в Кривому Розі з'явилися ці проблеми. Це по-перше. По-друге, я хотів би ще сказати багато що з цього приводу. Чому нормативна грошова оцінка взагалі стала отак от камінь преткновення? А тому що в договорі оренди земельної ділянки Повинно бути, але його немає. Істотної умови договору – це розмір орендної плати, визначена його розміром, тобто в грошових одиницях. Її немає. Там написано в договорі – в трикратному розмірі земельного податку, так як в законі колись писалося. І що із цього, які наслідки з цього? А дуже прості. Якби було так, як в законі написано, тобто стаття 15 Закону України про оренду землі каже про це, що повинні бути істотна умова розміру орендної плати. Мало того, вийшов новий закон, 288 стаття, пункт 4, каже, що розмір та порядок внесення орендної плати визначається у договорі. Вибачаюсь, в якому договорі? Весь Кривий Ріг ні один договір не містить у собі розмір орендної плати. Жодний договір не містить. А порядок, який внесення його, коли подаються позовні заяви от сюди, до господарського суду, то порядок внесення орендної плати, вибачайтесь, вами порушується. Вами. Тобто цим судом. Чому? А тому, що порядок передбачає внесення орендної плати як податок до бюджету, а не до Криворізької міської ради. І тому, коли ви постановлюєте рішення свої і кажете стягнути на користь Криворізької міської ради, то я вам отут перед всіми кажу, немає зобов'язання у орендаря платити орендодавцю саме Криворізької міської ради. А відповідно, Криворізька міська рада не надбула права звертатися до суду і стягувати заборгованість по орендній платі. По-перше, я перейду тепер плавно на те, що Сергій Віталійович сказав, що подвійний характер має плата за землю. А я кажу ні. А я стверджую, що закон каже ні. Нема подвійного характеру. Навіть там, де сказано в постанові Вищого господарського суду, де вони рекомендують керуватися цією статтею, там дійсно скажуть, що подвійний характер і проче. А в кінці написано, так і дивіться на умови договору. А в умовах договору то немає цього. І це забули судді, що там є така напис. А як може бути, вибачаюсь, не шуміть. Добре. Я вибачаюсь, як можна визначити, наприклад, орендну плату, чого нема подвійного характеру? Тому що, відповідно до Податкового кодексу України, це ніхто не звертає уваги. Стаття 7 каже, що для того, щоб визначити загальнодержавний податок, плату за землю, необхідно визначити 8 елементів і зазначає, які 8 елементів. В третій і четвертий елемент входить орендна плата, то розмір орендної плати. Тобто, орендна плата – це всього составляюча податка загальнодержавного. Ось чому це не подвійний характер має. І, вибачаюся, ніхто із податківців, жаль, що їх тут немає. Вони не ходять і на засідання, їх визивають третім особам, вони не ходять, і сюди вони не прийшли. А я вибачаюсь, я ще раз говорю, що ми, отримуючи договір, в договорі чітко сказано, що ми податкові декларації складаємо і вносимо узгоджені податкові обов'язки, вносимо в бюджет України, міста Криворога і України. Вибачаюсь, а де ж тут Криворізька міська рада? Як же ж на користь Криворізької міської ради? Воно ніяк не виходить. І на сьогоднішній день, от ви правильно сказали, що давайте по тим питанням, які насущні. А насущне питання дуже просте. Ні одне із рішень, які ви винесли, і кажете, що це у вас встановився такий вже, як би сказати, порядок цього, ні одне не виконується. Чому? Тому що неможливо виконати це рішення. Коли виконується рішення, то, як ми знаємо, що воно виконується на рахунок того, на чию користь тягнуть. А у вас є бюджетні рахунки? Немає. ви показуєте ці рахунки як бюджетні, і ця третя особа, вона має, управління державного казначейства має своє ДРПО. Це порушення закону. Це неможливо зробити. Отже, всі рішення, що ви зробили, якщо їх вже щось виконано, то це неправильне виконання рішення, і до прокуратури я одразу звертаюся. Не виконання рішення, а вони беруть і вимагають гроші шляхом арештів всевозможних, і люди платять. Деякі заплатили, а деякі ні. Ну я вам просто підкреслюю, що це вимагательство, і що це, ці рішення не можуть бути виконані взагалі. Можна одразу питання конкретизувати? Рахунок, на який складується рішення, це, на який складуються кошти за цими рішеннями, це якийсь інший рахунок, чи це той самий рахунок, на який просто сплачується орендна плата, плата за землю, будь-яким іншим суб'єктами господарювання, з якими не виникають проблеми з приводу заборгованості. В договорі оренди зазначено бюджетний рахунок. Це на цей рахунок сплачується? Підождіть, не перебивайте. Бюджетний рахунок і, відповідно, є розділ орендна плата. Отже, орендна плата – це не один пункт договору, а це цілих 8. І один із них каже, що складуються декларації і сплачуються в бюджет, відповідно до чинного законодавства. Отже, це не на користь Криворізької міської ради, а на користь бюджету. Отже, держави, ну бюджету, держави, а не правильно. А рахунків у Криворізької міської ради відсутні, ті, що ви кажете. Уже державні виконавці надали свої звернення до бюджету, до казначейства і надані відповіді відповідні. Тобто вони кажуть, ми ніякого відношення до Криворізької міської ради не маємо. Отже, виходить, що стягнути треба на користь Криворізької міської ради, але на рахунки, які їм не належать. А це, вибачає, порушення закону. Я відповіді не почув на запитання. Яке? Вам задав прокурор запитання? Ні, тоді я кажу ні. Не на той рахунок. Не на той рахунок. На який сплачується, звичайно, орендна плата. Тими суб'єктами господарювання. Але не на користь Криворізької міської ради. Проблема в чому? Справа в тому, що дійсно існує проблема під час вирішення спорів про стягнення заборгованості як за орендної плати за землю, так і за оренду комунального майна. В чому проблема? Проблема в тому, що у нас по закону, на жаль, не міська рада може побачити, коли надійшли ці грошові кошти, а казначейство. Казначейство в даному випадку виступає як, будемо казати, державний банк. Якби не в казначействі обслуговувалися органи місцевого самоврядування, державні установи, організації, які зробують банк. Раніше було таке казначейство не було. То там би було б зазначено, що це рахунок міської ради для отримання земельної ділянки. Там різні рахунки є, ви знаєте, якщо і стягуються, то стягується, зазначається орендна плата, вони просять зазначити один рахунок, пеня інший рахунок, судовий збір, ще один рахунок. Чому? Я не буду переходити до вчорашнього нашого. Я зрозумів, про що ви мовите. Ми вроді вчора порозумілися з вами. Справа в тому, що це не значить, що якщо стягується на рахунок у державному казначействі, то це стягується не на користь міської ради. Просто рахунки обслуговуються там. Ми не можемо так казати категорично, що це... Тому ми не вказуємо, як правило, ми не вказуємо, якщо це можливо, не вказуємо певні рахунки, тому вони постійно змінюються, ми не поспіваємо за це. Ні, бюджетні вони там залишаються. Ну слухайте, що я хочу сказати. Якби такий рахунок був записано в рішенні, наприклад, на користь Криворізької міської ради, на рахунок такий-то. От якщо б таке було записано, то підождіть, дайте я скажу. То знаєте, що було? Дуже просто. Фактично всі відповідачі по справам мають акти звірення, що вони на цьому рахунку не мають заборгованості. І ви по іншим рахункам. Йдеться заборгованість не по певному рахунку. Йдеться мова про заборгованість по договору. По договору, так. По договору. Так от слухайте, я говорю, якщо буде записано в рішенні той, що в договорі написано рахунок, то всі, фактично всі, ті, що отут стягнули з них гроші, вони мають переплату. Понимаєте, що виходить? Ми ж з'ясовуємо ці питання в ході розмови справи, і тоді Да, і тоді б не могли такі рішення пройти. Тому що не написали рахунків, відповідно нам, ну як то кажуть, воно дійсно так, я знаю, що рахунки не обов'язково писати, коли сявите. Але ви ж не можете сказати того, що в самих договорах нема обов'язку орендаря сплачувати орендодавцю. Дивіться, управління державного казначейства, воно в будь-якому разі не є розпорядником цим коштів. Так, дійсно формально зазначається отримувачем у платіжному документі, і воно є якби власником рахунок районного управління казначейства. Але в будь-якому разі ці кошти, вони йдуть до місцевого бюджету і розпоряджається ними, і ухвалює, розпоряджається місцевим бюджетом відповідна міська рада, на території якої знаходиться земельна ділянка і отримує гроші. Тому фактично все одно проходить стягнення на користь міської ради, оскільки міська рада, на користь територіальної громади в особі міської ради, яка потім цими грошами і розпоряджається. Я хочу вам сказати, що якби це було записано в вашому рішенні, чи в ваших рішеннях, які постановлюються, тоді питань не було. Але я просто хочу сказати, все, що ви тільки що доповнили, це інша справа. Вона буде розглядуватися колись, не в цей раз. Цього не розглядувалося. Хто розпорядник документів просто стягнули на користь Криворізької міської ради. А на користь Криворізької міської ради і зараховувати на інше ЄДРПО, ви спросіть у бухгалтера. Бухгалтер каже, тут тільки одне ЄДРПО пишеться. І вже коли, допустимо, гроші перераховуються, я дуже просто зробив. Я послав державним виконавцям і кажу, дайте мені добровільно виконати рішення. Отже, я должен у платіжному документі написати, Криворізька міська рада, написати цей рахунок, а ЄДРПО чи я поставлю? Там же немає дві строчки, тільки одне. ЄДРПО Криворізької міської ради, якщо я поставлю, то рахунок йому не належить. Тобто я вже не можу в платіжному документі перечислити йому гроші. Ви розумієте, що виходить? Тобто добровільно я це не можу зробити, а відсотки з мене 10% беруть за те, що я добровільно не виконав. Ще з вас не взяли, не кажіть. Взяли вже, один раз взяли, у мене лежать документи, взяли. Ну я просто за те хочу сказати, що оці казуси такі, і казалось би, з першого погляду, вони як будто би не такі вже і основополагаючі, але я так вважаю, що вони будуть камнем преткновення у всіх оцих рішеннях. Це не можна казати про незаконність рішення в цьому випадку. Ні, я не кажу, що вони просили, звісно, задовольнили, і тут питань немає. Ми не маємо, суд не має відомості про рахунки чиїсь, не про ваші, не про міської ради, вони змінюються. Ми не пишемо, ми уходимо спеціально від цього, зазначаючи тільки найменування, адресу. Не зможуть їх отримати, ті гроші, ніколи. Це вже питання суду, це питання виконання. І ще що хочу сказати, що, я думаю, головне, саме головне, що за подвійний характер оцих правовідносин. Я вам хочу сказати, в зв'язку з тим, що плата за землю, це податок, відповідно до податкового кодексу, він містить в собі і орендну плату. Отже, це не під відомчість господарського суду розглядувати стягнення заборгованості. 183 стаття прим. 3 Кодексу адміністративного судочинства каже, що це виняткове право податкової інспекції звертатися до суду і стягувати заборгованість по податку, плати за землю, а не господарського суду. А коли було сказано про те, що податок – це одна сума, а сума орендної плати – це інша, і ще вона більше, ніж податок, як вона може більше, як вона входить в податок, то це взагалі неможливо. А чому це неможливо сталося? Я вам скажу чому. Тому що були подані декларації до податкової інспекції. І податкова інспекція жодного слова не сказала проти. А чому? А в неї 2 місяці, вона за 2 місяці могла спростувати наші податкові декларації. І наші обов'язки сплачувати там гроші, вона могла спростувати і увеличити. а вона цього не зробила. А я вам скажу чому. Тому що рішення 3884 було скасовано, визнано нечинним. І ми на повному праві це зробили у своїх уточнюючих податкових деклараціях. І тільки у 2013 році, а ми в 2012 році це зробили, у 2013 році з'явилася ухвала, про яку ми кажемо. І кажемо, що воно тепер до 2014 року діє. Отже, ми діяли законно, податкова інспекція не могла нічого зробити. А тепер, якщо вони нічого не змогли зробити, вони сказали так. А тепер нехай буде Олександр Федорович Бризецький подає позови. От що? От із-за чого вони до вас сюди звернулися? Проблема в чому полягає? А прокурори, так, вони не дивляться. Я не доходячи до Криворіг, Дніпродзержинська чи Дніпропетровська. Проблема існує в тому, що, на жаль, ми як судді не маємо права обговорювати роз'яснення вищих господарських судів, вищої інстанції. І ми не маємо права обговорювати рішення, які набрали чинності. Ви можете, як не суддя, а ми не маємо права цього робити. Не публічно, не непублічно. Тому у нас в чому виникає проблема? Проблема на рівні держави треба вирішувати. Справа в тому, що існує, будемо так казати, не подвійна бухгалтерія, а подвійна не в тому сенсі, що щось ведеться офіційно і щось неофіційно. А проблема в тому, що органи місцевого самоврядування, особливо міських рад, сільських, вони є стороною за договором оренди землі. Але контроль за надходженням проводиться ким? Податковими інспекціями. Податкова інспекція, ви ж самі подаєте декларацію, ви самі декларуєте. І вони, що вони можуть перевірити в цьому випадку? Вони не знають, чи є зміни до договору, до них буває не доходить, мабуть. Я не виправдовую нікого, я констатую факт, в чому проблема. І коли ми залучаємо, судді залучають податкову інспекцію якось і третьої особи по справах як по оренді земельних ділянок, так і по оренді комунального майна. Вони, навіть якщо приходять, вони дають відомості одні, а у казначействі другі, а у міській раді треті. От в цьому проблема, ви розумієте? І ми, чи по кожній справі призначати експертизу, це нереально, ви розумієте це. Це просто ніхто не буде його оплачувати, держава нам не дає гроші на проведення експертиз. І ми вимолюємо сторін, ви знаєте, заплатіть, будь ласка, за експертизу, тому що я не можу прийняти рішення обґрунтоване, законне. І якби була експертиза, то і вам би було б це зрозуміліше. Так? Одна справа, що я скажу, я суддя, я юрист, так же, як і ви. А друга інша справа, як напише економіст-бухгалтер. І мені ж легше, коли я бачу цю експертизу. Ну, на жаль, ми позбавлені такої можливості. Тому, може, ми йдемо якісь по лінії меншого супротиву. Ну, я так, утрую. Але, є стала практика, ми намагаємося щось зробити. Але ми ж не можемо з ног на голову перевернути ті роз'яснення, ті постанови пленуму Вищого господарського суду та Верховного суду, де нам вони обов'язковують нас, однозначно зробити те, з'ясувати те. Ми так і поступаємо. Тому ми, як судді, ніхто не має в голові якусь конфліктну ситуацію створити. Ні. Всі судді, всі дорослі люди і розуміють, тим паче ми розуміємо, яка ще ситуація в країні. Ми живемо так же само, як і ви, ми нічим від вас не відрізняємося. Тому повірте, що ми ні в коїй мірі ніхто не намагається якусь роздути цю ситуацію, чи щось, навпаки, щось їй десь сказати, що нема цієї проблеми. Ми знаємо, що існує ця проблема, але ми можемо її вирішувати тільки законними методами. Я готовий, всі з нас готові вислухати в засіданні. Я не знаю, щоб у нас хтось сказав, що сядьте все, мені нічого не потрібно. Якщо людина каже по суті справи, то завжди ми вислухаємо. Якщо людина хоче застосувати технічні засоби, будь ласка, немає в нас жодного відказу, не було, щоб застосовувати технічні засоби. Тому ми зі своєї сторони, ви бачите, ми ініціювали цей стіл для того, щоб ми всі донесли ті проблеми, що існують. І кожен на своєму місці повинен в силу наданих повноважень, можливості ці проблеми вирішувати. Ну, вирішувати ці проблеми в рамках закону, а не користуючись якимись там політичними чи якимись соціальними приписами. Тому ми чуємо, розуміємо це. Ну, повірте, що ми не можемо отак взяти і все перекреслити і Можна мені ремарку? Так, будь ласка, вибачте. Ремарка, так. Значить, от, дивіться, ви тільки що промовили, що значить, ви самі складаєте декларації і на своє розуміння вставляєте обов'язки. Да? А в мене питання, чому? Хіба це можливо? Так воно можливо. А чому? Тому що розмір орендної плати, як сказано в статті 288.4, встановлюється у договорі. А чого ж його не встановлено? Чому я маю можливість написати туди Бог зна що? А должно ж бути розмір орендної плати розділити на 12, от вам і декларація. Вже ніхто туди нічого не вставить. Якщо... Як вносять зміни, там же ж вказується, що розмір орендної плати за весь період складає стільки. Да. Таким чином кожного місяця підлягає до сплати стільки. Ні, такого немає. В договорах немає. В любому року немає. Немає. Це в інших містах. А в нашому Кривому Розі немає такого. І Сергій Віталійович... В нашому теж сам Кривий Ріг. Так, добре. Я просто до чого хочу сказати. Що суть йде, значить, не від того, що, допустимо, судді там не так, або ми щось не то, а йде ось відсюда воно. Вся ця проблема йде відсюда, з договора. В договорі немає розміру орендної плати, немає, визначено в грошових одиницях. А інакше, як там написано в договорі, дуже просто. Це, кстати, не тільки в договорі написано, це в законі написано. По-моєму, 286 стаття, де, да, пункт 2, де сказано, що орендар самостійно визначає податкові зобов'язання. Але ж, якщо вони там написано сума розділити на 12 і вставити її в декларацію, це, вибачте, це дуже просто. Я розумію вас, по-своєму. Да. І тому, і ще крім цього, виникла проблема, що типа, є вже така, значить, практика, що якщо збільшується розмір орендної плати, це можливо, оскільки це законом передбачено. Вибачаюсь. Роз'яснення. Ну, роз'яснення, вибачте. Значить, але я хочу сказати, яким же чином це може повлияти на договір, який укладений. Я уклав договір, ми узгодили розмір орендної плати, як я можу щось змінити. Я її повинен тільки виконувати. І більш нічого. А в даних договорах цього не передбачено. От чого я і кажу, що неможливо такі договори в подальшому використовувати. Тепер дивіться, іще, значить, я що не всі питання освітив. От, наприклад, рішення 3884 було значить, визнано нечинним постановою адміністративного суду. І там було сказано, що, вірніше, в цьому рішенні чи постанові не вказано, з якого моменту це було, ну, це відбулося. Взагалі, якщо таке не вказано, то це значить з моменту його вчинення, тобто з 10-го року. Але ж, ну давайте не будемо спорити, да? От, припустимо так, але ж на сьогоднішній день я, допустимо, задам зараз питання, а як же ж виконалася ця постанова? А ніяк. А ніяк. Її заборонили до 14 року, потім її скасували, її взагалі немає. І все. І на сьогоднішній день взагалі Кривий Ріг остався без орендної плати. Чому? Тому що його в 2014 році немає, в договорі написано, що від нормативно-грошової оцінки 3884. Тобто з 2014 року у нас анархія права городом, розумієте, з цього приводу. І вони визначили там рішення, зробили своє, але ж воно, я не погоджуся з тим рішенням і хочу сказати, що ніякого відношення до орендної плати немає, оскільки в законі нічого не змінилось. Там було написано до квітня, 1 квітня, що у трьохкратному розмірі земельного податку. А з 1 квітня взагалі 3% нормативно-грошової оцінки. А нормативно-грошової оцінки немає. Як же ж вони стягують з нас сьогодні ці гроші? А якщо б, допустимо, було визначено договором в той момент, коли укладувалося, договором визначено у грошах і стояла б ця цифра, то вона була б і 14-15, до якого періоду вона існувала, все время воно було б, і все время було б законне, розумієте? І в разі, якщо, допустимо, щось змінилося, збільшилось, зменшилось, то його легко було б або збільшити, або зменшити якоюсь додатковою угодою. І це було. А на сьогоднішній день, ще раз кажу, жодний договор не існує в Кривобасі. Ще не все. Доповнення. Доповнення питання просто. А як що робити з додатками до договору, розрахунком орендної плати, які є невід'ємною частиною договору? І де відсоток 3%, вона... Так, значить, я що хочу сказати, існує такий розрахунок, але для вас я вам кажу особисто. Да. В договорі не сказано, що є такий розрахунок, і він є невід'ємною частиною, і на самому розрахунку цього не написано. Це просто Фількіна грамота. Яку підписують міськрада і... А там же не написано, до якого договору. Там же до договору не написано. Там просто розрахунок і все. Дозвольте тоді теж я доповню по цьому питанню. Я зрозумів, ви не погоджуєтесь з цим, так? І отут хотілося б зауважити, що оці додатки, про які ви кажете, де підписаний розрахунок орендної плати, він є не у всіх землекористувачів нашого міста, і по тим землекористувачам, де є ці додатки, і вони підписані обома сторонами, чомусь, коли стягуються кошти, ви цього до уваги не берете, а подаєте позови. Хоча є узгоджена ціна питання, пробачте за це, але цього ви не бачите. До речі, дуже двояка знов таки пропозиція. І, до речі, ще додаток до цього всього, що було сказано, і коли говорять про те, що є проблема у міській раді і яким чином вони складали і нав'язували для підписання договори, це одна частина питання. Так, там є проблематика, але є проблематика і при розгляді цих питань у суді, а саме я змотивую це. Під час розгляду вказаних категорій справ господарськими судами не застосовуються повноваження, передбачені пунктом 1 частини 1 статті 83 Господарсько-процесуального кодексу України, а саме право господарського суду під час прийняття рішення визнати недійсним повністю чи в певній частині пов'язаний з предметом спору договору, який суперечить законодавствам. Пленумом Вищого господарського суду України у пункті 2.3 постанови номер 11 від 29.05.13 року було звернуто увагу на наступне. Якщо вирішуючи господарський суд, суд встановить, що зміст договору, пов'язаного з предметом спору, суперечить законодавству, чинному на момент укладання договору, він, керуючись пунктом 1 частини 1 статті 83 Господарсько-процесуального кодексу, вправі за власною ініціативою визнати цей договір недійсним повністю або у певній частині із застосуванням за необхідності і наслідків визнання недійсним нікчемного правочину. Реалізація господарським судом цього права здійснюється незалежно від наявності відповідного клопотання сторони. Тобто, при розгляді цих справ чомусь суди, бачучи, я зрозумів, але чому не користуються правом, але, дозвольте, я закінчу, але у даному нашому конкретному випадку ми маємо те, що договори, які укладені між Криворізькою міською радою та землекористувачами, в цих договорах чітко вбачається те, що вони порушують багато пунктів типового договору оренди землі, затвердженого постановою Кабміну від 03.03.04 року про затвердження типового договору оренди землі, за яким саме цієї форми потрібно притримуватися при складанні договорів. Але якщо ми бачимо вже звершений факт того, що є порушення, суди мають право використати надану законодавством можливість і не брати до уваги саме ці пункти, які протирічать законодавству автоматично, не автоматично та деякі ще інші пункти. Тому це дуже таке не одноособове запитання до Криворізької міської ради, а воно також, як запитання, має право існувати і до суддів. Дякую. Я частково відповім на це питання. По-перше, слід зазначити, що це дійсно право і суда, а не його обов'язок. Тому, звісно, що потрібно дивитись конкретну справу, але ж зобов'язати суд це зробити, це є... Це є недоречно, це по-перше. А по-друге, не зовсім зрозуміла ваша позиція, тому що ви з одного боку кажете про відсутність істотних умов в договорі, по-друге, вказуєте на його незаконність. Хоча, як я розумію, ви не посилаєтесь на певні норми закону, яким він не відповідає. Невідповідність типовій формі, наскільки я розумію, типова форма незаконна затверджена. Постанова Кабінету Міністрів, там типова, воно не є... Постанова Кабінету Міністрів, це не є... За основу береться воно за основу, але воно не повинно виглядати цей характер. Воно має рекомендаційний характер, тобто притримуватись цієї форми потрібно, але ж пункти можуть бути і дещо іншими. А наслідки визнання недійсним цього договору. Якщо суд за власною ініціативою визнає недійсним пункт, ви кажете, пункт про ціну, Без ціни договор немає договору. Тому у даному випадку ми і не маємо ціни в договорі. Далі, наслідки. Визнається недійсним, так? Пробачте, це як доповнення до того, що є різні варіанти договорів, по яким розглядаються судові справи. Тобто, використати вами важель, наданий вами законодавством, будь ласка, не дивіться однобічно на ці справи. Тобто, вас, як у суддів, є ці важелі, ви можете їх використовувати, але чомусь дуже однобічно ви дивитесь на законодавство. І якщо ви маєте таку можливість, не зобов'язання, як ви кажете, а можливість, ви чомусь не вважаєте за потрібне її використати. Так, можна мені ще? Дякую. Цю можливість можна використати тоді, коли суд вбачає порушення норм закону. А я навіть від вас не почула, які норми закону порушують ці договори. Будь ласка, одним із пунктів встановлено те, що орендна плата має переглядатися автоматично. Можу відповісти на це питання з урахуванням саме цієї постанови, саме цієї форми, а саме відповідно до статті 638 Цивільного кодексу України договор є укладеним, якщо сторони в належній формі досягли згоди з усіх істотних умов договору. Так? Так. Так. Істотними умовами договору є умови про предмет договору, умови, що визначені законом як істотні або є необхідними для договорів даного виду, а також усі ті умови, щодо яких за заявою хоча б однієї з сторін має бути досягнуто угоди. Немає... Знову ж таки, з одного боку ви кажете, що це правова природа цього платежу, це податок, так, виключно. І кажете, що тут взагалі немає цивільних і господарських відносин. З іншого боку, ви посилаєтесь на норми саме цивільного господарського законодавства. Так, так. То ви зі своєю позицією... Я зрозумів питання, Яна Сергіївна, ми розглядаємо це питання з урахуванням того, що вже є практика. І якщо ми говоримо, і якщо головуючий судді говорить про те, що є така практика, і ми розглядали ці спори саме в господарському судочинстві, то я згідно господарського судочинства і вам відповідаю, що навіть у господарському судочинстві, незважаючи на той формат, який був запропонований, що це саме адміністративна підсудність, так, тут теж є по господарському судочинству дуже багато питань, а саме тих моментів, які з одної сторони ви намагаєтесь притриматися букви закону, а з другої сторони ті повноваження, які ви маєте, ви чомусь не використовуєте. Тобто, тут не хотілося б, я відповів вам на запитання чітко у тому фарватері, який ми зараз розглядаємо, господарське судочинство. Те, що було сказано представником, то це інша справа, це більш, скажімо, обширне питання, оскільки він взагалі сказав, що це не має права, що це не господарська підсудність, але з урахуванням того, що є багаторічна практика розгляду цих справ, я саме по цій тематиці вам і доповідаю. Можна ще зазначити, все ж таки ми вважаємо, що це господарські справи, і ось чому, на чому я для всіх учасників хотіла зосередити увагу. У нас є постанова Пленуму Вищого господарського суду номер 6 про деякі питання практики розгляду справ у спорах, що виникають саме з земельних відносин. І в цій постанові Пленуму роз'яснюється, що органи виконавчої влади або органи місцевого самоврядування у правовідносинах щодо розпорядження земельними ділянками державної та комунальної власності, в тому числі щодо оренди земельної ділянки та інших договорів щодо земельних ділянок, вони діють як органи, через які держава або територіальна громада реалізує повноваження власника земельних ділянок. І реалізуючи відповідні повноваження, державні органи або органи місцевого самоврядування вступають з юридичними та фізичними особами у цивільні та господарські відносини. Отже, у таких відносинах держава або територіальна громада є рівними учасниками земельних відносин з іншими юридичними та фізичними особами, у тому числі з суб'єктами підприємницької діяльності. Тобто, керуючись цим пленумом, а також рядом статей, ну, я не буду їх зараз перераховувати, це ряд статей Земельного кодексу. Ми робимо для себе висновок про те, що природа цих відносин щодо виконання договорів оренди, а є презумпція дії договору, тобто якщо цей договір не визнано недійсним, для суду це є діючим договором. І оскільки питання виникають щодо виконання саме договору оренди, це господарські відносини, і ми маємо право розглядати ці справи. Ну, а ваша позиція, вона має право на життя? Яна Сергіївна, дозвольте вам відповісти. Не хотілося б казати голословно, оскільки я на теперішню хвилину просто не маю підтвердження, але зобов'язуюсь особисто вам його надати. Є роз'яснення Конституційного суду за поданням Вищого адміністративного суду, що органи самоврядування, будемо називати речі своїми іменами, Криворізька міська рада, при здійсненні відносин між господарюючими суб'єктами щодо користування земельними ділянками, надання в оренду, комунальне власне і таке інше, виступає виключно як орган владних повноважень. Якщо формулювання трошки, може, не точно сказав. І дана категорія справ повинна розглядатися виключно у порядку адміністративного судочинства. Я надам цьому підтвердження. Якщо ви цього не знаєте... Владислав Володимирович, тут два слова, щоб трішки підтвердити. Тут досить важливо кожне слово з цієї постанови саме Конституційного суду, рішення Конституційного суду, там дуже важливо кожне слово. Ви розумієте, про яке рішення? Так, звичайно, звичайно. І там дещо інше вказано, я зараз дослівно не пам'ятаю, але вказано саме, що є, там допускається розмежування саме адміністративних відносин та господарських відносин, відносин, яких вони виступають як суб'єкт господарювання, також допускається. І тут вже на розвиток цього є і постанова Верховного суду за неоднаковим застосуванням. Але щодо розпорядження, щодо надання в користування і декілька ще положень, то саме адміністративне судочинство. Ну, важко говорити, треба тримати перед очима. Ні, це на тему того, що є інша позиція, і це на підтвердження тієї позиції, яку було тільки що оголошено. Це ми дуже взагалі вже пішли, давайте більш придумаємо. Одну ремарочку, я трошечки, одне скажу. Що я не хочу читати, що там пишуть і рекомендують. Я тільки одне скажу, що в договорі відсутні права і обов'язки між орендарем і орендодавцем щодо внесення оренди землі, а у того, відповідно, у іншого орендодавця немає права стягувати. От і все, що я хотів сказати. Якщо нема прав і обов'язків, то вибачте, яке може бути господарське судочинство? Ніяке. Там може бути в іншому, що, допустимо, розмір орендної плати збільшити або зменшити, або ще щось. По цю вашу думку, може вона і корисна, але ми її зараз не вирішимо. Ні, не вирішимо. Я просто... Ви заслухали вас, ви почули. І ви почули нашу позицію. Добре. Я ще хотів одне сказати, вибачте, що це дуже важливо, я хотів, щоб це почули. Значить, от у нас є такі позови, які подає прокуратура. Значить, і прокуратура подає їх від імені Криворізької міської ради, і в якості доказу вона бере розрахунок різниці плати за землю, який складений управлінням земельних ресурсів Криворізької міської ради. Так, у мене питання. Значить, як цей розрахунок було складено? На підставі чого воно було складено? Він, по-перше, не являється третьою особою управління земельних ресурсів до договору. Це по-перше. По-друге, значить, то, що він складає, от закон, податковий кодекс каже, що згідно статті 41.4 податкового, інші державні органи не мають права проводити перевірки своєчасності, достовірності, повноти нарахування та сплати податків, в тому числі на запит правоохоронних органів. Це плата за землю, це податок. І це можливо було, якщо б це контролюючі органи, податкові органи зробили таку перевірку, а ми її могли оскаржити, якщо ми її не згодні з нею, тоді це був би доказ, це конкретний доказ. А коли з односторонньому порядку управління земельних ресурсів просто бере і пише це, дає такий доказ, і суд його приймає як належний доказ, то вибачте, я просто вважаю, що прокуратура або не дорабатує в цьому. Ми подали заяви відповідні і кажемо, що цього неможливо робити. І подали це на Олександра Федоровича там конкретно, що він не може цього робити. Прокуратура розглянула і подала податковій інспекції, каже, розберіться. Податкова інспекція написала значить, відмову, каже, це не наші повноваження, і все. І на цьому все закінчилося. Ну, в мене питання, я не подавав вищестоящому прокурору скаргу, тому що я подав їх штук 10 там, цих заяв, дали там один чи два відповіли і більше нічого не відповіли. Але ж я так вбачаю, що якщо вони подають від імені Криворізької міської ради такі позови, то як вони можуть на себе щось написати, що вони порушують закон, і тим більше, що прямо стопудово все написано, що інші державні органи не мають права цього робити. Категорію справ конкретизуйте, будь ласка. Давайте, опять же, я не буду конкретизувати. Хочете, я під... А, категорії, це все оренда землі. А оренда... Заборгованість чи... Заборгованість, так. Тобто заборгованість, чи це з розрахунку розміру збитків? Ні, це заборгованість. Ми не кажемо про збитки, тут сказали, що ми тут не будемо розглядатися. Тільки оренда землі. Значить, от я просто вам пояснив цю ситуацію. Тобто це перейти оце все, це неможливо, тому що в цьому залі сидять як одні, так і другі. І вони самі на себе, звісно, не будуть писати, що вони... Тут же всі сукупності, всі докази. Тобто не є це там якісь заперечення на довідка. Одна довідка, і все, ж немає там суду. Дозвольте трохи доповнити, оскільки ми плавно підійшли до питання саме моментів доказування чи тієї чи іншої позиції у судовому процесі. Хотілося б сказати про от що. Рішення судів, саме господарських судів наших, були прийняті з порушення норм процесуального права, що полягає у наступному. Ухвалюючи рішення про стягнення заборгованості з орендної плати за землю, господарські суди неправомірно визначали розмір орендної плати, виходячи з даних, визначених довідкою про нормативно-грошову оцінку земельних ділянок. Відповідно до статті 33 Господарсько-процесуального кодексу, кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог і заперечень. Частиною 2 статті 34 ГПК України встановлено, що обставини справи, які відповідно до законодавства повинні бути підтверджені певними засобами доказування, не можуть підтверджуватися іншими засобами доказування. Тобто, відповідно до частини 2 статті 20 Закону України про оцінку земель, дані про нормативно-грошову оцінку окремої земельної ділянки оформлюються саме як витяг з технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель. Частиною 3 статті 23 Закону України про оцінку земель встановлено, що витяг з технічної документації про нормативно-грошову оцінку окремої земельної ділянки видається відповідним органам виконавчої влади з питань земельних ресурсів. Згідно з розділом 4 порядку нормативно-грошової оцінки земель сільськогосподарського призначення та населених пунктів, дані про нормативно-грошову оцінку окремої земельної ділянки оформлюються як витяг з технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки згідно запропонованого, згідно наданого додатку. Положеннями укладених договорів оренди землі передбачено, що річна орендна плата вноситься у трикратному розмірі земельного податку на підставі витягу. Окремим пунктом це прописано. На підставі витягу із технічної документації про нормативно-грошову оцінку земельної ділянки, виконаної Криворізьким міським управлінням земельних ресурсів, яка є невід'ємною частиною укладеного договору. Таким чином, базою для обчислення орендної плати за землю є нормативно-грошова оцінка земельної ділянки, яка визначена у згаданих витягах. На момент укладання договору є невід'ємною частиною. Отже, виходячи з приписів чинного законодавства та умов договорів, слідує, що розмір орендної плати за землю має встановлюватися виключно на підставі документа, форма якого визначається законом, а саме на підставі витягу з технічної документації. Чомусь дані положення законодавства не беруться до уваги судами, а саме суд не звертає увагу на дані норми закону, які чітко регламентує, що саме такого роду документ повинен бути використаний для обчислення орендної плати, а натомість ми маємо голу цифру, яку надає нам Держземагентство у вигляді довідки. порушуючи до того ж методику розрахунку, але це окреме питання і тобто представник заперечує. Якщо у висновок ви вважаєте, що неналежні докази. Якщо що? Неналежні докази. Звичайно. Якщо є законодавство, яке чітко прописує, який доказ має право бути і має право бути взятий до уваги судом, то цей доказ і повинен бути, але не якась інша довідка, звідки взятась. І, до речі, якщо ми говоримо про довідку, і ви кажете, до речі, начальник управління юридичного управління Криворізької міської ради каже про те, що це має бути довідка, витяг. Будь ласка, довідка, якщо ми розуміємо, це якийсь інформаційний носій, підтверджує вже якийсь звершений факт. Тобто ключовий документ є витяг, на основі чого може видаватися і братися до уваги довідка. Якщо є, будь ласка. А як ви на підставі чого ви даєте ці довідки? Підставою для довідки має бути витяг, і це регламентується законодавством. Чітко прописаний механізм, чітко прописана процедура. Якщо ви хочете упростити цю процедуру, надати довідку, будь ласка, але на основі витягу. Підтвердіть свої дані, які ви надаєте, в тому числі до суду. Питань не буде. А що, на вашу думку, робить, коли немає такої витягу з технічної документації? Це немає доказів. Далі що? Будь ласка, немає доказів, якими... Ну, якісь є інші докази, суд оцінює в сукупності. Це значить, що користуватися землею можна безоплатно. Будь ласка, ну якщо рішенням 3880... Чітко, зрозуміло, я зрозумів вашу позицію. І хотів би звернути увагу на те, що у даному конкретному випадку ви проявили позицію судді, який... Я просто до вас опять на особистості не переходить, я ці справи докладаю, два роки не слухав. Я не хотів... Будь ласка, ми ж саме ж говорили. Ніяким чином, але ж... до того, що є приклад двоякої позиції. Коли, я вам задаю питання, у нас були спіл. Яка ваша позиція? Коли при розгляді справи, як декларується, користується виключно нормами чинного законодавства, але враховуючи таке, ми можемо не брати до уваги норми чинного законодавства. Да? Зрозуміло ваше питання, відповідає. Шановні, чекайте, відповідає. Це ваша інтерпретація того, що сказав Олег Юрійович. Зрозуміло, я відповідаю на ваше запитання. Ваша думка з приводу того, яким доказом, якщо нема скасоване рішення, як розраховують розмір орендної плати? Зрозуміло. На підставі чого і з чого виходить? Зрозуміло. Є рішення 3884, яке своїми положеннями створило цю ситуацію. Це останнє чи те, що скасувалося? Ні, те, що скасувалося. Ну його нема зараз, що робити, як ви думаєте? Ну от, і дивіться, що ми маємо. Це ми маємо як наслідок того, що в рішенні прописані пункти, які протирічать чинному законодавству. Ні, немає, все скасували. Є податковий кодекс. З чого виходите, ви вважаєте, з базової оцінки, яку брати? Можна мені сказати? Я просто знаю точно, де це є. Цивільний кодекс каже, що якщо немає підстав, скасовано, що там, то береться те, що було до цього. До цього, і тоді воно, що платили до цього. І це є підставою сплати за землю. От і все. До речі, п'ятим пунктом скасованого рішення є вважати таким, що втратило чинність рішення Криворізької міської ради від 22.12.2004 року номер 2494 про затвердження та застосування грошової оцінки земель міста Кривого Рогу. Якщо це рішення втратило чинність, то воно було попереднє рішення чинності, яке є чинним на сьогоднішній день? Я не знаю. От і питання. Не знаю. Воно скасовано? Щоб ви не казали, що я вже визначився. Питання для... Я отвечу. Видели, насколько раз вы говорили, что если решение 3884 нечинное, то автоматически были такие. Поднимается решение непосредственно 2004 года, где денежная оценка была 84 копейки, 35. Но такого не может быть вообще. Во-первых, я сейчас объясню. Мы эту позицию высказывали неоднократно в судах. Когда-то же рассматривали и вопросы по оскаржению решения 3884. Денежная оценка по закону про оценки земель вообще должна действовать 5-7 лет. Это первое. Второе. Решением 3884, когда оно принималось, а оно действовало, было отменено уже решение 2004 года. возобновится то решение, которое уже было отменено в 2010 году. Это первое. Теперь касательно довидок. Довидки выдавал Держземагентство. Еще раз мы хотим акцентировать внимание на следующее. Действительно, это доказательства при расчете подкладывались довидки, которые выдавались на тот момент, когда было возможно выдавать и действовало данное спорное решение, о котором мы сейчас говорим, на сегодняшний день оно не действующее. И оно действовало, исходя из, я уже повторюсь, опять же, закона о местном самоуправлении и нашего решения, они принимались для расчетов. Все, на сегодняшний день, и даже все судебные вопросы, которые рассматривались судом, брались во внимание. Но к этим же расчетам, когда идет обращение в суд, идет полный разрахунок, который готовит, указывает задолженность. На эту довідку ссылались, потому что она была действительно. И на цей час ну, говорить о том, что, извините, пожалуйста, судьи правильно делают, неправильно, но, наверное, мы не имеем права вообще. Почему? Я сейчас выскажу свою позицию. Потому что есть законодательство Украины, которое должны придерживаться. Есть решение судов, если есть порядок обжалования. О чем мы можем говорить и допускать, нравится оно мне или не нравится, или вам нравится или не нравится. Поэтому должны мы это выполнять. Поэтому брались расчеты. На сегодняшний день уже было сказано и прокуратурой города о том, что был протест в отношении правильности указания довидок, что идет сумма, нет расчетов. Они не выдают эти довидки, не выдают субъектам. В чем проблема? Вопросы, подождите, я закончу. Не выдаются эти довидки. Делается просто на сегодняшний день, делаются расчеты, исходя из информации стоимости квадратного метра. Но мы сейчас тоже этот вопрос, будем говорить, у вас больше камень преткновения был непосредственно не столько в самом расчете, сколько больше в довидке. Мы его уже пояснили. Пояснили не только міська рада, но и в то же время Держземагентство. Они ответили. А вытяг бы выдавался, если бы не решение 3884 не было вызнано чинным, при застосувании третьего этапа выдавался бы вытяг. Потому что денежная оценка 240. Поэтому еще хотелось бы сказать, потому что вы говорили о том, раз я, извините, позволю, говорили о том, что методика разработки, когда принималась 3884, неправильные были данные, давайте мы все взрослые люди понимаем. Во-первых, была экспертиза данной денежной оценки, даже той же 240. Это во-первых. Во-вторых, единственным аргументом, который суд признал нечинным наше решение, это в разрезе регуляторной политики и за 150. Я принимала участие в этих решениях. Поднимались вопросы методики, как коэффициенты, все это поднималось. Брались экспертизы с Киева. И вопрос там нигде не затронулся, только в регуляторной политике, потому что когда принималось это решение, если бы не было поэтапности, решение бы не визнано чинним. Пусть это будет моя думка, но я как вважаю, что она так и была. Потому что есть закон про риторику, который четко говорит, если разработана, если экспертиза установлена, стоимость, она только нами утверждается. Ее невозможно в данной ситуации было бы обсуждать. А из-за того, что 150 и мы не провели регуляторный акт, да, это нарушение, это суд нам это и указал. Мы это и не обсуждаем на сегодняшний день. Но за землю надо платить. Поэтому в каждом конкретном случае, как виды доказательств, которые суд рассматривает всебічно, а не тільки, будем казати, як там одной чи іншої сторони вважається, що це саме правильний доказ, а це неправильний. Мы платим столько, сколько вам хочется. Мы, извините, пожалуйста, уже было в рамках данного начала, что мы не можем говорить о том, что сколько нам хочется или что-то нам не хочется. Нет, ну вы же рассказали свою позицию. Вот предприниматель тоже... Я тоже отвечаю на эту реплику. Виктория Дмитриевна, вы так много воды льете и говорите о том, что надо... Ничего, да. Согласно чинному законодательству. Вы много говорили, и хотелось бы... По порядку отвечать на вопросы. Да, вы говорили о том, что 5-7 лет и нельзя пользоваться нормативно-денежной оценкой. Закон четко, да, это говорит, но это не пресекательная норма. Многие города пользуются и по 15 лет сегодня. В чем проблема, я не могу понять. Проблема в том, что давая преференции одним, вы недополучаете их бюджета и... Ну, это, опять же, это мое мнение, как вы только что высказались. И даете огромные преференции крупному бизнесу, представленному у нас в городе. Ну, это отдельный вопрос. Отвечая на вопрос о том, что если бы было 240 гривен, то все бы было хорошо у вас, да? Поверьте, если бы было, опять же, это мое мнение, и оно будет очень, извините, не на личностях, а очень корректно размыто. Если бы было 240 гривен, то, поверьте, вы бы предстали бы перед обществом и понесли бы ответственность гораздо быстрее, чем у вас сегодня это получается. Вот и все. Так что, пожалуйста, не подменяйте понятия и говорите, если вы ссылаетесь на нормы законодательства, не вводите в заблуждение присутствующих здесь людей. Спасибо. Прошу позволить говорить о том, что мы вроде бы на личности не переходим. Да? Я сказала свою позицию, вы сказали свою позицию. Шановні, давайте послухайте, чекайте, будь ласка. Послухайте мене. У мене до вас прохання, я вже втретє повторюю, Вячеслав Олександрович. Не переходите на особистості. Розумійте, що ви зараз знаходитесь на круглому столі. Розумійте одне питання, що от ми сьогодні зібралися, спробували. Наступного разу сюди може взагалі ніхто не прийти. Ми можемо не проводити цей круглий стіл, якщо у нас от будуть таке спілкування. Тому прохання, давайте ще раз, я втретє кажу, забувайте про це, будь ласка. Зрозуміло. Ми повертаємося до нашої проблеми і тихенько-потихеньку обговорюємо далі. Безумовно. Будь ласка, Юрій Вікторович, у вас все? Так, да, взагалі все. Дякую вам. Будь ласка, хто вона? Голова міської галузевої ради міста Криворога по земельним відносинам. Я хочу сказати таку просту річ. 240 гривень за квадратний метр – це оптимальна, нормальна ціна. Почему? Потому что город Кривой Рог насыщен коммуникациями, вода, электроэнергия, газ, то есть цена земли, она действительно высока. То, что городской совет ее значительно уменьшил, это не значит, что она стала дешевле. И ее нельзя, она и к 84 она никак не идет. Это мы говорим взагалі бизнесовый расчет. Теперь есть земля, она стоит столько. Расторгните договор, если это дорого. И все. Всех дел. Заводится сейчас разговор о том, что вообще не платить. Это вообще не жить. Жить надо. Мы заходим в политизированную вещь. Можем сейчас обсуждать цену земли, да. Суд не решает эти вопросы. Это компетенция сессии, совета. Идите, пожалуйста, на сессию, пожалуйста. Мы даже если будет подан иск по признанию недействительным на цену, мы не вправе говорить, что такая оценка или не такая, поймите. Поэтому мы все живем в том же мире, что и вы, поверьте. Платим те же налоги, что и вы. Получаем ту же зарплату, то, что нам начисляют, оно открыто, видно все. Поэтому мы понимаем это все. Но мы же не можем обсуждать вопросы, которые не в нашей компетенции. Ну. Я хочу закончить. Но есть же механизмы, которые могут решить вопрос цены земли или вопрос методики. У нас есть депутаты Верховного Совета. Мы пытаемся по нашим каналам поменять закон, чтобы и суду, и городу легче решал. И все, мы находимся в правовом поле, которое мы не можем здесь поменять. Идут перемены, будем ждать. Все, все. Да. Дякую, Олександр Павлович Лозицький. Щось можете сказати? Ну, що стосується моєї думки, то вважаю, що на даний час, з точки зору права, з точки зору закону, я більше схильний до тієї позиції, що зараз більшість рішень, на чому стоїть більшість рішень господарського суду. За таких умов нема підстав застосовувати, скажімо, нормативну грошову оцінку, яка діяла з 2004 року, тому що в неї, по-перше, вона відмінена рішенням суду, не рішенням суду, а рішенням міськради вона скасована. І крім того, в неї, навіть якщо це 7 років брати, то в 2011 році, на початок 2011 року, її дія закінчилась. В даному випадку незрозуміло, хотілося б почути за, шановний Владислав Олександрович, яку ви пропонуєте, що ви хочете, як ви вважаєте, що треба платити за землю? Якщо і так не платити, і так, що, який платіж необхідно здійснювати? Якщо можна. Підприємці міста не відмовляються платити. Вони просять лише одного, щоб ціна, яку вони сплачують, була економічно обґрунтована. Неможливо поставити підприємця в такі умови, коли він віддає все і ще і боржник. Тобто, а ці умови були створені, протягнуті рішенням Криворізької міської ради, яка зробила усе, щоб зробила так, щоб підприємців лишити цього права, сказати своє слово, внести свої якісь пропозиції. І все. Тобто, це питання потрібно в комплексі розглядати. Криворізька міська рада на своїй позиції. Чи інтереси вона переслідує? Повинна народу, а переслідує якісь інші. Напевно, це моя думка. Дякую. Тобто ціна повинна бути економічно обґрунтована, тоді питань ніяких не буде виникати. Тобто я закінчу. В даному випадку, як ми бачимо, з точки зору закону, ці нарахування здійснюються в правовому полі. Іншого варіанта їх робити ці розрахунки, його просто немає. Тому, звичайно, підприємці Кривого Рогу, більша частина, десь в чомусь не погоджуються. Коли будь-який платіж підвищується, звичайно, будуть всі незадоволені цим. Але я вважаю, що в даному випадку, поки правовідносини регулюються цими нормами, то вимагати від суду, щоб він пішов... не слідував нормам закону, я вважаю, це неправильно. Тому вирішення цього питання, воно більше в законотворчому полі. Пробачте, Олександр Павлович, але на протязі цього всього часу, якщо ви слухали нас, то ми ж і доказували саме позицію і букву закону щодо розгляду цих питань і вказували на ті моменти, які при розгляді справ, моменти щодо саме законності цих нарахувань і взагалі при законів, які використовуються при розгляді цих справ, саме ми вказували на ці прогалини. Ви не звернули, мабуть, увагу. Тобто ми мотивували, у чому саме суд, на нашу думку, неправий був при розгляді цих справ. Тобто ми, як підприємці міста, повністю за те, щоб підприємці сплачували за користування земельними ділянками, але сплачували економічно обґрунтовану ціну. І якщо питання йде на розгляд до суду, щоб суд розглядав всебічно, ураховуючи усі норми законодавства, а не вибірково, як нам вважається. Можливо, ми помиляємося. Я бачу, це є проблема, мені особисто цікаво. Дозвольте, я відповім. Законодавством передбачена процедура, яким саме чином підприємці можуть довести свою позицію до представників. Інститут, який розробляє технічну документацію, він закладує усі показники, які при розрахунку орендної плати впливають на її розмір. Але не користуватися при цьому громадською думкою і не зважати на ті показники, які є реальними у нашому місті при формуванні тих чи інших, чи зональних коефіцієнтів, чи локальних, то це є... Пробачте, порушенням законодавства. І саме це підприємці намагалися і сказали, якщо їх не лишили права участі при проходженні даного проєкту рішення 3884 на громадських обговореннях. Тобто, все дуже просто. Зробили, як хотіли, народу не дали слова, прийняли, як хотіли, і тепер і стягують. Не врахувавши нічого. Ну, просто це трішки не стосується безпосередньо розгляду справ в даному випадку. Економічно обґрунтовані, тому що ми кажемо більшість довідковиті. І при цьому я думаю, що це на ці стосунки, що зараз, в 2014-2015 роках, вони не будуть, тому що в нас немає громадянної грошової. Але я думаю, що це доцільне на майбутнє. Казав Олександр Федорович, здається, чи Вікторія Дмитрівна, про те, що зараз є договір і розробляється нормативна грошова. Я думаю, що доречно громадськості в даному випадку звернутися саме до тої грошової оцінки, свої пропозиції, подивитися. Зрозуміло. Дозвольте, я відповім. Відповім, як думаю, і це думка більшості мешканців нашого міста. Я з певненістю це можу стверджувати. А саме, на протязі тривалого часу при розробці тих же самих ставок земельного податку та взагалі при розробці та розгляду усіх питань щодо формування та визначення розміру земельного податку для тих чи інших підприємців, ми максимально включалися у цей процес. Ми максимально давали розрахунки, ми максимально це обґрунтовували, але усі зауваження та пропозиції не бралися до уваги. Натомість розрахунки підприємств, які заробляють у нашому місті мільярди, щодо зниження для них особисто податку за землю, бралися до уваги. Тобто, говорити про те, що з нинішнім складом влади у нашому місті можливий діалог, це практично неможливо. Тобто, моя думка... Давайте це питання залежимо, воно зовсім стосується того, було б запитання, відповідь. У нас Олександр Олександрович Будков, ви щось скажете? Немає. Бучковський Олександр Олександрович. Я повністю підтримую Владислава Олександровича. І є такі зауваження до прокуратури, що тут треба працювати насамперед прокуратурі. Тому що дуже багато є порушень і зі сторони Криворізької міської ради, зі сторони Держкомзему. І контролюючих органів, які, одним словом, камінь преткновення, дійсно, це треба шукати від прокуратури, тому що прокуратура абсолютно на це закрила очі. Тому що не було, якби хорошо досліджувала ось це все прокуратура, оцього не було. Що касається? Я ще дуже хочу слухати. З чого вже спілкувалися? Якщо ви будете згодні, то я впевнений, Олександр Вячеславович особисто надасть в письмовому вигляді усі пояснення щодо тієї думки, яку він прикладав. Інформуйте нас, будь ласка, зверненнями. Звернення є, що не будемо переходити на особистості. Справа в тому, що є у Криворізькій прокуратурі дуже багато фактичних матеріалів, які не розглядаються по землі. Інформуйте прокуратуру області, і ми будемо здійснювати контроль. І генерально там все інформується, але прокуратура не звертає на це уваги. Я не перехожу на ваші особи, я за органи прокуратури, які повинні все держати під контролем. А ми, підприємці, ми за це розглядаємо. Будь ласка, Юрій Вікторович. Я хотів би підвести ітог моїх дій у місті Криворізі. На мій погляд, він не відповідає вимогам чинного законодавства. Тому я прошу звернути на це увагу. І те, що ми кажемо, ви кажете, що ціна землі або розмір орендної плати формується саме при укладенні договору. Отже, цей документ є фундаментом всіх відносин, які розглядаються у цьому суді. І на мій погляд, що недоліки тих договорів, які були укладені раніше, вони якраз і в зв'язку з цим виникли ці всі питання. Якщо б був договір, відповідав чинному законодавству, я не буду повторяти те, що було сказано мною, я вважаю, що такі питання, може, і були, але їх було б набагато менше. При укладенні договору визначили те, що необхідно, і будьте люб'язні виконувати цей договір. Отак я вважаю. Все ваше. Вот форма заключения договора. Считается, что это рынок. Форма заключения договора – это как опцион. Предлагается цена такая-то. Принимаешь или нет? И все. Это опцион. Никто не занимает землю. Идет дальше. Тут уже прокуратура не смотрит. Но говорить о том, что если договор заключен, его не выполнять, это невозможно. Так, будь ласка, хто ще що хоче сказати? Всі сказали, бажань нікого немає. Давайте тоді, з вашого дозволу, мабуть, ми будемо завершувати. Я хочу всім подякувати, що сьогодні знайшли час. Всі розуміли, що цей круглий стіл буде явно простим. Але я сподіваюся, що все ж таки при проведенні круглого столу ми з вами не перейшли в ту межу, за якою вже ніхто ні з ким спілкуватися на майбутнє не буде і бажання такого не буде. Тому все ж таки ще раз повернуся до завдань цього круглого столу. Завдання було одне – тут зібратися, і щоб кожен міг висказати свою думку. Можливо, інша сторона цю думку почує, хоча б в якійсь частині, і на майбутнє вже буде діяти, скажімо так, з врахуванням такої думки. Тому ще раз я всім дякую. Всього найкращого.